Великодень – це ж такий, знаєте, такий праздник. Раз в году буває, діти з'їжджаються, вся родина з'їжджається. Крашенки, м'ясо запечем. Ну, зробимо ці колбаски. Ну, все таке щось вкусне. Ікру красну купимо. Житомирянка Світлана прийшла на житній ринок закупити продуктів до святкового великоднього столу. Каже, ціни зросли. Звісно, дороговато, особливо зараз дуже зросло. Я прийшла, подивилася, то ще 2 неділі назад було набагато дешевше. На ринку житомиряни купують помідори, огірки, редиску, молоду капусту та зелень. Ми готуємось, звичайно, до свята, будемо паски вдома пекти. Ми вирішили трошки зелені купити, освіжити, весняний настрій свій підняти. Продавчиня Наталія показує ціни на овочі. Такий огірок 150 гривень, 149,90. Це йде турецький кальчон. Іде наш танчок 139,90, 140 гривень. Редька в нас іде 100 гривень. Цибулька зелена маємо 25 гривень, 100 грам. І помідорка 80 гривень Турції. Можна сказати, так сильно дорого, але трошки повишаються ціни сюди на святки. Скуповуються до Великодня житомиряни і в м'ясному павільйоні. Все, що стосується холодцю. Голінка, ножка, ну і м'ясо беруть потихеньку. Беруть 200 гривень м'яско. Ребер – це трошки менше. Теж 200 кажуть, як хто, як яке м'ясо. І 80, і 70, і 150 є, 140, як яке саме. Житомирянка Ірина каже, обов'язково до Великоднього столу готує м'ясні страви. Ну, я, по-перше, готовлю сама ковбасу свою домашню. По-друге, шинка, якусь рульку запечу, рибки стушкую, зроблю голубці, картопля. А все – оселя консервація. А от паски Ірина випікає сама і ділиться рецептом. Ну, обов'язково, по-перше, 10 яєць. Це як з льоду. Ну, а беру 4 штуки, відділяю білки від жовтків, тільки жовтки даю, а 6 штук даю, як положено повністю яйця. Стакан цукру. Це на 700 грам молока. Ну, і маргарин, ну все я положено. Ну, в мене виходить десь штук 8 таких невеличких я роблю. На будь-який смак, розмір та гаманець є на ринку і вже готові спечені великодні смаколики. Цьогоріч 90 гривень, 45 гривень, 58 гривень. Ще будуть дешевше трошечки, ну 100 грамові, звісно. Будуть, це півкілограмові будуть, ну ще не привезли нам. Ну, десь 100, 105, може 98, десь отак от буде, такі ціни будуть. Трошки дорожче, ніж в прошлому році. Яйця перед Великоднем теж користуються попитом. За десяток фабричних яєць правлять від 58 до 63 гривень, за домашні – 75 гривень. Відтак, цьогорічний великодній кошик обійдеться українцям на 26% дорожче, ніж минулого року, каже виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин. В середньому по Україні великодний кошик на сьогоднішній момент буде коштувати 1250 гривень. Це приблизно на 26-27% більше, ніж було минулий рік. Минулий рік кошик був 975 гривень. Абсолютними лідерами росту в цьому кошику є яйця 80% і м'ясо. Там більше 35% росту, це за рік. Вершкове масло і сир виросли в меншій степені, менше 20%. Ласочка стала дорожча на 25%, але там багато інгредієнтів в ній. За словами Олега Пензина, зниження цін на овочі варто очікувати наприкінці весни. Власне, ми очікуємо навіть ще трошечки підняття цін біля перед великодними святами, чуть-чуть, власне, от за цей тиждень, 3-5% максимум. Потім буде цінове плато, і десь ми чекаємо, що в реальній дійсності в кінці травня, початку червня почнеться вже здешевлення. Ірина Кирилович, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.